Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателя» на тему «Вибори у Києві. Дати, кандидати, технології». В нашій прес-конференції беруть участь політичний експерт Володимир Сабулько. Добрий день. Та директор компанії «Берта Communications» Тарас Березовець. Доброго дня. Я хочу нагадати короткий зміст предыдущих серій. 30 травня Конституційний суд України прийняв рішення, згідно з яким вибори Київського міського голови та складу Київради відбудуться 2015 року разом із черговими виборами місцевих рад. Разом з тим, враховуючи, що з 2 червня діюча Київрада вже є нелегітимною, її повноваження закінчилися. Опозиція внесла до Верховної Ради законопроект про призначення позачергових київських виборів на 27 жовтня поточного року. Провладна фракція пропонує іншу дату – серпень або жовтень. Серпень, 25 серпня. І це питання, як повідомлялося, планується розглянути у Верховній Раді України на цьому останньому поточному сесійному тижні Верховної Ради. Отже, перше запитання до наших шановних гостей. Чи відбудуться вибори в Києві цього року? Ну, питання, звичайно, абсолютно коректне, тим більше, що воно має прямий стосунок до законодавства. Як відомо, і ви про це абсолютно коректно сказали, повноваження виконавчого органу Київської міської ради разом з повноваженням Київської міської ради закінчилися 2 червня цього року. При тому, що Київ не має свого легітимно обраного мера, на останніх виборах ним став Леонід Черновецький, вже цілий рік, який подав відставку, якщо не помиляюсь, там 2, здається, липня 2012 року. Відповідно, Київ унікальний в своєму роді європейська столиця, яка вже рік не має легітимно обраного міською громадою мера і вже цілий місяць не має повноцінно обраного представницького органу Київської міської ради. Відповідно, те, що ця тема турбує не лише українське суспільство, не лише київську громаду, про це свідчить реакція Європейського Союзу і поява так званому списку Штефана Фюла, європейського комісара з питань розширення, вимоги проведення виборів в місті Києві з одночасним проведенням виборів в 5 мажоритарних округах, де вибори Центральної виборчої комісії були визнані недійсними. Ця вимога є в офіційних, скажімо, документах, які були передані українській стороні. І очікується, принаймні це позиція Європейського Союзу, що питання київських виборів буде позитивно вирішено до моменту листопадового саміту Східного партнерства Україна-ЄС, який має відбутися у Вільнюсі, на якому зрештою буде ухвалене чи не ухвалене рішення про надання Україні статусу асоційованого члена. Тому питання київських виборів на сьогоднішній день без перебільшення є другим порядку денному після справи Юлії Тимошенко, яке може визначити позитивну або негативну долю європейських прагнень України. З точки зору влади ситуація виглядає абсолютно не безнадійно, тому що соціологія, якою в тому числі замовляла наша компанія, однією з найбільших соціологічних компаній, показує, що на сьогоднішній день 3 кандидати, скажімо так, мають приблизно рівні шанси. Я не можу там озвучувати цифри, на жаль, але можу сказати, що в принципі і Олександр Попов, і Петро Порошенко, і Микола Катеринчук мають приблизно рівні шанси сьогодні на обрання. От, там далі з великим відривом за ними йдуть Микола Томенко і Олег Ляшко, які теж мають свою долю симпатики в Києві. Але принаймні для Олександра Попова, з огляду на можливість проведення виборів в мертвий сезон, якщо б це був би серпень, це б додало йому певних шансів. Що стосується можливої дати призначення, то ви знаєте, що за законодавством є чітко встановлений термін 60 днів, за які Верховна Рада до дати виборів має ухвалити рішення своєї постанови про їхнє проведення. Тому дата, яка на сьогоднішній день дискутується, 5 серпня вже не є актуальною, тому що сьогодні на календарі 3 липня і вже 60-денний термін не витримується. Тому дата, на яку з посиланням на парламентську більшість найчастіше посилаються мої джерела, я спеціально для цього вчора зустрічався з низкою депутатів Верховної Ради,
От, і вони стверджують, що на сьогоднішній день пріоритетна дата – 22 вересня. 22 вересня – призначення виборів Київського міського голови без виборів Київської міської ради і призначення виборів в мажоритарних округах. Буде їх 5 чи 7, от ми бачимо тільки що свіже голосування, свіже рішення, яке було оголошено спікером Володимиром Рибаком, який позбавив мандатів двох депутатів Верховної Ради, Домбровського і Павла Балоги. От, тобто до цих 5 округів може додатися ще 2, один в Вінницькій області, інший на Закарпатті. Логіка проведення цих виборів в будь-якому випадку зведеться до 3 кандидатів. При цьому ключове питання для кандидата від опозиції буде полягати в тому, чи буде отриманий статус єдиного кандидата, чи ні. Все виглядає на те, що єдиного кандидата від опозиції не буде. Нагадаю, остання дата, яку сама опозиція визначала, де вона обіцяла оголосити свого єдиного кандидата, було 18 травня на мітингу в Києві, але ми не почули хоча б навіть можливого переліку. Сьогодні три кандидатури найчастіше називаються серед можливих кандидатів, представників від опозиції. Це Петро Порошенко, це Микола Катеринчук і Микола Томенка. З огляду на, скажімо так, недостатні рейтинги останнього, вибір зведеться, зрештою, до двох. Але мій прогноз полягає в тому, що в підсумку єдиної кандидатури, єдиної від опозиції не буде. Не буде насамперед через відсутність підтримки лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Ну, скажімо так, знаючи Віталія особисто і приблизно розуміючи хід його думок, він має найвищий рейтинг в Києві, якби, звичайно, ці вибори відбувалися, він без проблем їх би виграв. Але, будучи націлений на президентську кампанію, він через те, що йому кажуть його радники, сприймає кампанію київського мера як кампанію на пониження. Тому на ці вибори він не піде і ризикувати з підтримкою того чи іншого кандидата він не стане. Через це максимум, що ми побачимо, кандидата, який буде підтриманий або тільки Батьківщиною, або Батьківщиною спільно з партією «Свобода». От, тобто в повному сенсі єдиного кандидата не буде. Тому що на сьогоднішній день роблять уже кандидати, да? Які основні технології? Ну, по Петру Порошенку, по-перше. Ми побачили, що Петро Порошенко реанімував партію «Солідарність», яка була зареєстрована понад 15 років тому, була абсолютно там, скажімо, on hold, в такому сплячому стані, і призначив головою цієї партії депутата від «Батьківщини», свого, скажімо так, висуванця Юрія Стеця. І тут же Юрій Стець був, будучи головою партії «Солідарність», зверніть увагу, який цікавий технологічний хід, введений до політради іншої партії, партії «Батьківщина». Тому логіка Петра Порошенка така. Він каже, ну окей, я не отримую статус єдиного кандидата, але як мені отримати підтримку найбільшої опозиційної партії? В потрібний момент Стеця я переберу, стаю головою партії «Солідарність» і автоматично стаю членом політради «Батьківщини». Тобто у мене бренд «Батьківщини» вже є, я собі вже отримую там додатково кілька відсотків голосів. От, це цікава перспективна стратегія, от, вона розумна і вона може додати голосів. До речі, повертаючись до позбавлення мандатів Домбровського, зокрема, ми знаємо, що цей кандидат входить до неформальної групи Петра Порошенка. І тут є певні проблеми. Да? З одного боку, там ми бачимо посилення чуток про співпрацю Петра Порошенка з адміністрацією президента, що він там домовляється з якимись представниками влади. А з іншого, ми бачимо зовсім інший, абсолютно недружній крок, коли його конкретного депутата позбавляють мандата. Тому не все настільки однозначно. Очевидно, що точиться внутрішня боротьба, в тому числі всередині влади. І можливі, там, я не кажу про це як факт домовленості Петра Порошенка, це лише, скажімо так, припущення. Що очевидно, навіть якщо такі якісь певні консультації і велися, вони велись з однієї групи всередині влади, а інші конкуруючи з цією стратегією не згодні. І тому вони сьогодні, скажімо, надіслали велике вітання Петру Олексійовичу. Другий кандидат Микола Катеринчук веде єдиний найбільш помітну кампанію. Ми бачимо, що попри скепсис там, стосовно меседжів кампанії геть донецьких і влади киянам, от його кампанія, скажімо так, дає певні результати, принаймні там у нього не було проблеми в частині пізнаваності, да, тобто його знала понад 90% київських виборців, але сьогодні йому це дозволило себе закріпити в ніші саме опозиційного кандидата. От, наскільки ця стратегія кампанії виявиться успішною, ну, принаймні ми бачимо, що я як спеціаліст можу сказати, що кампанія недорога, на відміну від того, що, скажімо так, здається, да, ніби там засильна.
От, по-перше, польова кампанія ведеться не дуже великими силами, от, хоча і ефективно. А по-друге, кількість зовнішньої реклами – це єдине, що там помітне, крім інтернет-банерів. От, вона не є великою. Там десь ми нарахували, в середньому було спочатку у них там близько 50, а зараз взагалі залишилось там близько 30. При тому, що їх змушують знімати, наскільки я зрозумів, спілкуючись з операторами зовнішньої реклами, їх змушують знімати, і у них проблеми сьогодні з розміщенням оцього ключового гасла «Геть Донецький». Mm-hmm. От. Тому там закиди певні технологічні, які були в бік Катеринчука, що він теж грає на боці влади, вони теж сьогодні не підтверджуються. Тому що ми бачимо, що його так само, як і Порошенка, очевидно, що там з боку влади на нього здійснюється тиск. Тому, підсумовуючи, що буде, звичайно, головними технологіями? Явка буде достатньо низькою. Дочасні вибори показали, що от ми побачили в ключових містах 6 місць, де обирали мерів. І сьогодні прогноз на 7 липня, де от найближчої неділі відбуватиметься до вибору 224 округу в окрузі міста Севастополя. Там явка, я переконаний, не перевищить 20%. В Києві традиційно на довибори кияни ходять вкрай неохоче. Тому навіть якщо це буде не мертвий сезон, це буде вересень місяць, там 22 число, я думаю, що явка в Києві навряд чи перевищить десь 35%. От. Це дає певні шанси кандидату від влади, тому що низька явка менше з тим означає, що в першу чергу прийде пенсіонерський електорат. Пенсіонерський електорат буде підтримувати в основному діючого кандидата від влади. От. А чи вдасться опозиційним кандидатам підтягти основні резерви чоловіків середнього віку і студентів, це основні резерви опозиції, це є великим питанням. Якщо вони зможуть це зробити, от, тоді, скажімо, для того, щоб кандидат від опозиції переміг, технологічна явка має скласти хоча б на рівні 45%. Тоді переможе кандидат від опозиції. Якщо цього не буде досягнуто, тоді можливі різні, скажімо, сценарії розвитку ситуації. Чи буде підкуп на цих виборах? Так, він є, він вже працює. З цим підкупом працює не тільки владні кандидати, а будуть працювати, очевидно, і опозиція, як вона робила в Києві на останній парламентській кампанії. Але враховуючи там великий інтерес, моніторинг і таке інше, я думаю, що буде достатньо складно ефективну систему скупки все-таки організувати. Дякую. Дякую, пане Володимире. Ну, в силу того, що Тарас повно окреслив, в одній преамбулі окреслив повну картину, я хотів би доповнити коло кандидатів, адже від партії «Свобода» фігурує ім'я Андрія Іллєнка, і це означає, що партія «Свобода» не має реального кандидата в міські голови Києва, тому фактично вона буде в цій кампанії нагадувати про своє існування і готувати майданчик до кампанії до міськради. Далі серед кола імен фігурує, наприклад, ім'я Олександра Кужи. Хоча, звичайно, це все інтрига в самій Батьківщині, бо її рейтинг не надто високий, і це для киян не надто переконлива фігура для того, щоб... Що ж до технології? Реально опозиція зосередилася фактично тільки на даті, прийнятній для себе, але зовсім забула про виборче законодавство, де можна, власне, на полі зміни виборчого законодавства можна було б знайти підтримку і в самій владі. Але ні ума, ні політичного чуття не вистачило зачепитися ще і поборотися за зміну виборчого законодавства. На цьому полі можна було б розширити коло своїх прихильників, тобто відвоювати. Кияни, вони дуже чутливі до боротьби за справедливість і, як потвердило гасло одної виборчої кампанії, справедливість є і за неї варто боротися, кияни за справедливість готові боротися. Що ж до персони Петра Тимошенка, Петра Порошенка. Кожен із вищеназваних рейтингових кандидатів по-своєму вразливий. Тобто проти Петра Порошенка грає його участь в уряді Азарова, і це кияни дуже добре пам'ятають. Проти нього також грають старі інтриги з самою Тимошенко проти її прем'єрства. І в часи, коли Петро Порошенко очолював Раду нацбезпеки і оборони,
власне, ці фактично Порошенко був призвідником виникнення терміну «любі друзі». І якщо говорити про любого друзя номер один, то це звичайно Порошенко. Скільки він не обставлявся чи Луценком, чи партією «Солідарність» своєю Кишенковою, але по суті входження партії і реанімація, і очолювання партії Стецем не дає справжніх дивідендів Порошенку. Хоча на користь Порошенка грає те, що він киянин, що він створив велику кількість робочих місць, і фактично він творець, реаніматор брендів київських, «Вечірній Київ» і «Торт Київський», які йому належать, це все-таки такий сентимент київський, який може спрацювати і на старше покоління. Мені дивно, чому довкола того, що він зберіг киянам ці бренди, не ведеться досі гри. Бо, в принципі, можна так догратися до того, що Порошенко створив котлету по-київськи. Київ чікін. Судячи з тої активності, де з'являється Порошенко, і в часи кризи є великий запит на патерналізм, подивимося, де стаються якісь несправедливості, там з'являється Порошенко. Суд Олі Сінцарчук і Влада Соделя з'являється Порошенко. Ну тут пояснимо, бо вони все-таки співробітники його корпорації. Але трагічна історія на Миколаївщині, і там з'являється Порошенко. Він готовий допомагати постраждалим, і це знаходить реальний відгук. Тому що запит на патерналізм є, на запиті на патерналізм була побудована вся кампанія свого часу «Батьківщини», потім «Партії регіонів». І я думаю, що по суті в Києві вся робота виборча буде побудована на нових моделях патерналізму. Попов пропонує картку киян, яка буде забезпечуватись якоюсь сумою коштів. Порошенко буде пропонувати іншу форму символічного обміну або смерті. Згадаємо, в філософії є таке поняття – символічний обмін або смерть. Так от, це теж буде символічний обмін або життя. Потенціалу інших кандидатів на такий символічний торг, на символічний обмін – ні Катеринчука, ні Томенка, ні Ленка, ні їх персонального потенціалу, ні потенціалу партії не вистачає. Тому, враховуючи те, що комунальне лобі київське, в принципі, цілком готове розміняти Порошенка на Попова, може статись інтрига. Але єдине, що наближення президентських виборів звужує маневр самому Порошенку. Бо чим ближче президентські вибори, тим менше хто вірить, що на Києві Порошенко зупиниться. Власне, поки прямо. Дякую. Хотілося почути вашу думку щодо долі голосування за київські вибори. Зокрема, ви знаєте, що в внутрішніх колах, скажімо так, Верховної Ради вже кажуть про те, що голосування взагалі цього тижня не відбудеться, по-перше. По-друге, якщо відбудеться, ваша думка, яким чином буде реагувати на це голосування опозиція, якщо голосуватиметься дата неприйнятна для опозиції, чи може бути блокування, розвиток подій, на вашу думку, який буде? Я думаю, що, скажімо так, опозиція, як не парадоксально, менше, ніж влада зацікавлена на проведенні цих виборів. По-перше, вона не переконана в перемозі свого кандидата, а більше того, є... Не буду називати позицію одного з лідерів об'єднаної «Батьківщини», який взагалі вважає, що протипоказана члену партії «Батьківщина» ставати мером, тому що тоді всі комунальні проблеми, які ляжуть на цього мера, відіб'ються на рейтингу партії. Тому об'єднана опозиція охоче, з цієї точки зору, підтримує будь-кого, хто не є формально членом партії «Батьківщина», не фракції. Тому з цієї точки зору і Порошенко, і Катеринчук, вони мають, скажімо так, практично однакові шанси.
Тому справді в порядку денному тут, знаєте, є юридична інтрига. Немає на цьому тижні фінальному дати призначення дати київських виборів. Але чомусь всі переконані, і депутати більшості, і опозиції, що в четвер або сьогодні це питання буде піднято і проголосовано з голосу. І принаймні партія регіонів за це питання буде голосувати однозначно. Питання в тому, от тепер буде незручна позиція, опозиція не може не підтримати цей законопроект, навіть якщо це буде дата, яка їх не буде не влаштовувати. Опозиція наполягає все-таки на жовтні, 27 жовтня, а партія регіонів хоче провести ці вибори раніше, щоб було менше часу у опонентів Попова підготуватися. Ну, логіка з датою виникає ще з кількох мотивів. Перше, чим швидше будуть проведені київські вибори, тим швидше буде збалансоване інформаційне поле. Тобто експлуатувати тему порушень на київських виборах заради того, щоб зірвати підписання асоціації, як по гарячих слідах, вже буде незручно, коли ці вибори відбудуться хоча б за місяць до саміту. За місяць інформаційне поле збалансується і ця тема зникне, по суті, ну, її експлуатувати буде вже невдячно. Це перше. Друге, серед вимог Євросоюзу є вимога прийняття виборчого кодексу. Тому, доки не змінене виборче законодавство, все-таки варто справді поборотися за статус, ну, за вибори міського голови. Тому що хто б не був обраний, все одно обрана рада на основі нового виборчого кодексу, нового законодавства збалансує міського голову і фактично сформує, ну, більш-менш позитивний імідж не тільки Києва, а й української влади. Це перше. Друге, вибори в 5 округах. Якщо їх не провести до прийняття виборчого кодексу, це значить, ну, фактично поставити себе в умови незрозумілої боротьби, незрозумілих власно написаних правил. В чому суть? Влада призвичаїлась до нинішнього виборчого законодавства. Вона знає, як ним оперувати. З цим законодавством вміють оперувати члени комісій, ну, фактично, партії, які делегували членів комісії, теж можуть з ним оперувати. Тому, доки не змінене законодавство, треба провести вибори. Але якщо проводити в 5 округах і не проводити, я хотів би нагадати, що в нас в обласних центрах вже в цілому ряді не вистачає міських голів, не вистачає в Херсоні більше року, сальдо обраний, не вистачає в Миколаєві, помер мер. В Чернівцях не вистачає міського голови. Це обласні центри. Немає тепер уже міського голови в Черкасах. Тобто 4 обласних центри це більше ніж 10%, майже 20% обласних центрів без міських голів. Тобто, ну, це трохи накладно, ну, психологічно для, скажімо, українського політику в діалозі з єврочиновниками. Тому це я назвав ряд факторів, які стимулюють владу призначити вибори якомога швидше і провести їх на основі все-таки старого законодавства, а за результатами цієї кампанії підкоригувати потім виборчий кодекс більш зручним. Я хотів додати ще одне пряме свідчення того, що вибори будуть. Ну, ми маємо через своїх людей, що сьогодні почалася ротація членів Київської територіальної виборчої комісії, дільничних виборчих комісій. От, це робиться з подачі Олександра Попова, це непомітний процес. Тобто міняються насамперед нелояльні члени комісії, найчастіше від там, технічних або опозиційних партій. От, і зрозуміло, що ніхто здійснювати цей процес, якщо виборів не буде аж до 2015 року, коли будуть там найближчі вибори президентські. І парламентський, звичайно, сенсу би не було. До речі, опозиційні кандидати, вони чомусь цей процес проспали поки що. Якщо вони не звернуть увагу найближчим часом, то їм буде дуже складно потім захищати результати виборів.
По психології київські, саме власне київські вибори, вони не сприймаються як вибори звичайного міського голови. І вони навіть не сприймаються як елемент кампанії парламентської, наприклад, як поле для відпрацювання технологій. Насправді, київські вибори київського міського голови – це маленька президентська кампанія. От по психології вона і за стилем буде маленькою президентською кампанією. Президент країни Київ. І той, хто буде вписуватися в формат цієї президентської кампанії, такої квазі-президентської, той, по суті, переможе в Києві. Але для влади дуже незручний переможець не від влади в Києві саме в форматі такої квазі-президентської кампанії. Тому що цей формат може розростися хоча б на так звану помаранчеву територію, де все одно в обласних радах, в міських радах партія регіонів разом з союзниками не набирає більшості. І тому от такий формат він має свою небезпеку, тому що це не просто поле для відпрацювання технологій на президентську кампанію, а це ще і випробування абсолютно нових, незвичних прийомів і технологій. Про їх арсенал зараз говорити можна, наприклад, на тому самому прецеденті з карткою киянина. От карта киянина – це, вважайте, хороший мобілізуючий фактор для влади. Тобто, хто б не розпоряджався картою киянина, все одно це патерналістський інструмент, це підтримка, пряма адресна підтримка громадянина, і громадянин бачить в тому, хто роздає карту киянина, власне, свого патерна, захисника. Дякую. У мене є кілька уточнюючих запитань щодо того, що опозиція, якщо вибори в Києві відбудуться в серпні місяці, опозиція не встигає підготуватись. Але давайте не забувати, що опозиція весь час, всі ці останні місяці знаходиться в інформаційному полі. Зокрема, це заяви Юлії Тимошенко, це акція «Вставай, Україною» і таке інше. Яка іще підготовка потрібна опозиції? По-перше, більшість із ініційованих опозицією проєктів програмні. Тобто вони починалися як абсолютно правильно змодельовані, але є фактор виконавця. І як результат це лише втрати, а не здобутки. Подивимося на Київ в проекції минулої парламентської кампанії. Справді, «Удар», а особливо «Батьківщина» повигравала всі округи в Києві. Але тепер потенціал цих кандидатів в відстоюванні таких прямих потреб киян. Який? Він близький нулю. І цей маятник, як хитнувся в бік показати долю центральної влади, Київ показав. Але реальне життя раптом може остудити уми виборця. Але не в плані голосування за міського голову, тому що міський голова в Києві – це все одно символічна фігура президент міста. В польській мові, наприклад, міський голова називається «презес міста», президент міста фактично. Тому от мені здається, що такий формат, але в кампанії до міськради, я думаю, що опозиція якраз може понести дуже суттєві втрати. Тому що там і грошові мішки, там і прямі інтереси будівельного лобі, прямі інтереси комунального лобі. Тобто цей клубок проблем і клубок фінансових хитросплетінь переможе ідеології.
Да, я теж приєднуюсь до слів колеги. Звісно, що опозиції вистачає своїх внутрішніх проблем, тому будь-який їхній кандидат, по-перше, не зможе розраховувати реально на жодну фінансову допомогу опозиційних партій, виключно власні ресурси, ресурси спонсорів. По-друге, організаційна структура теж є проблематичною. Ми знаємо, що такі партії, які УДАР взагалі не мають в Києві нормальної організації, да? Тобто тут тільки можна спиратись на Батьківщину або Свободу. І проблема навіть з підтримкою членів комісії від опозиційних партій. Тобто далеко не всі з них будуть настільки лояльними і професійними. От, тому ми бачимо сьогодні, що Катеринчук і Порошенко багато в чому починають таке поняття в політтехнології відзеркалення. Да? Що це означає? Це коли політики починають робити абсолютно симетричні дії. От один щось починає, другий. І тому ми сьогодні бачимо, що Катеринчук у Врадіївці, Петро Порошенко сьогодні у Врадіївці, да, вони перебувають там. От, багато в чому от сьогодні іміджі, їхня іміджева війна точиться навколо того, хто з них є більш жорстким. Знаєте, от, там, в кого крутіші там, такі в англійській мові, who's got the balls, да, ну, в кого є там, крутіші, скажімо так, амбіції. От, і Петро Порошенко себе там, скажімо, позиціонує в образі супермена, людина, яка може вирішити будь-яку проблему, він і в суді по журналістів 5 каналу, він і в Радіївці, значить, він і там, і тут. От, а інший кандидат Катеринчук, це по голівудській аналогії Iron Man, залізна людина, такий популярний сіквел, от, який навіть там теж схожий багато з суперменом. От, і, але він швидший, бо він, значить, у нього там реактивний двигун, і він встигає там. Він в окрузі сьогодні, потім він в Києві, там інспектує, значить, пляжі, потім він їде в Радіївку. От, і їхні кампанії, тобто, будуть точитися все-таки навколо того, хто з них зможе більше відстояти інтереси київської громади. Хто докаже те, що в нього є болс? Ну, це насправді роз'їдання одної і тої самої електоральної групи. І Порошенко, і Катеринчук борються на одному полі, фактично розчищаючи дорогу Попову. Тут ну, майже однозначна ситуація. Але в чому програє реально цю кампанію опозиція? Позиція могла б її виграти за умови, коли б були вибудовані піраміди, тобто повний склад кандидатів в округи, списки, ну, залежить від законодавства, але от нинішнє законодавство дозволяє мати списки, дозволяє мати кандидатів в округах мажоритарників. Я хотів би нагадати, що висування кандидата в міські голови має право висувати тільки політична партія. Тому питання для Попова інше. А як, згідно діючого законодавства, від кого він піде кандидувати? Від партії регіонів точно, ну, це не найкраща позиція. Але всі прекрасно розуміють, що якщо він висунеться не від партії регіонів, а від якоїсь дрібнішої партії, тоді смисл його довголітнього перебування у партії регіонів. Ну, я, на відміну від тебе, не вважаю, що настільки безнадійні шанси опозиціонерів, тим більше соціологія показує, що електорат найбільше перетинається навіть не Порошенка з Катеринчуком, а Порошенка з Поповим. Тобто вони ділять підтримку фактично так, і вони їдять один одного. І тому тут ще невідомо. Тобто участь Порошенка, до речі, в кампанії грає на руку Катеринчуку, тому що тоді Порошенка буде відбирати голоси. І це буде змагання, тобто він в цій ситуації може навіть виграти. Але синергетичний ефект, звичайно, міг би бути, коли б це була ну, піраміда чітка, де на вершині піраміди кандидат міські голови, а далі списки і кандидати-мажоритарники. І це дало б ну, справді ефект такої чергової бомби. Це така реінкарнація парламентської кампанії 2012 року була, бо вона фактично тоді б ідеологічний фактор, фактор партійної ідентичності відігравав би дуже важливу роль. А зараз фактор партійної ідентичності не такий важливий. Це правда. Угу. Причому як для влади, і для опозиції. Так. Дякую. Пане Володимире, ви сказали, що сьогодні бажано провести міські вибори в Києві за діючим законодавством. Але ви знаєте, що був коментар Центральної виборчої комісії про те, що на сьогоднішній день за чинним законодавством якраз неможливо провести такі вибори. Зокрема, потрібно внести зміни до закону про державний бюджет, щоб просто фінансувати. Але це ж не питання виборчого законодавства, це питання законодавства, ну, це питання функціонування Кабміну.
Отже, коли ці зміни можуть бути внесені, враховуючи? А їх можна вже навіть пізніше. Сесія відкриється 2 вересня, і вони можуть, скажімо так, враховуючи, що тобто реальна... Не проблема. Реальна кампанія йде там, тримає, ну так, 30 днів, така офіційна, тому можна зробити навіть пізніше. Судячи із певної бюджетної традиції, у нас все одно такі проекти, як вибори, вони все одно, фінансування їх закривається... Там не лише бюджет, там ще склад комісії. Склад комісії. Але, як правило, таке фінансування постфактум спрацьовує, і судячи з того, як жорстко складений закон, і вважаючи на те, що, який дефіцит бюджету, закон про бюджет на цей рік, і зважаючи на те, який дефіцит бюджету в нинішньому році, можна подивитися, наприклад, про резерви. Згадаємо, що Кабінет міністрів, наприклад, зарезервував кошти на вибори в 7 округах, не в 5. Кошти на виборчу кампанію вже, на парламентські до вибори вже зарезервовані, і частина, якщо вибори відбуватимуться тільки в 5 округах, або навіть в округах не будуть, а тільки в Києві, то ці кошти можуть бути легко переадресовані на київську кампанію, а кошти на довибори зарезервовані там з 3 кварталу, 4. Дякую. Запитує читач касета обозреватель Катерина. Технология на выборах будет одна – это фальсификации. Никто не хочет с ней бороться сейчас, потому что хотят бороться с этим после выборов. Гвалт, суды, истерики и прочее. Как это можно объяснить? Отже, ваш прогноз щодо фальсифікації майбутніх виборів? Ну, от чому я говорив, що кампанію треба провести хоча б за місяць до Вільнюса? Тому що оцей сценарій, він на поверхні. І те, що Катерина написала, всі чекають для частини українського політикуму, особливо того, хто має такі зав'язки на сході від України, а таких тихих лобістів є не тільки в партії влади, а й в опозиції. Особливо таких скритих лобістів не проти, проти асоціації України в ЄС. Фактично ця кампанія, тобто результати цієї кампанії не так важливі. Важливі ті гаки, ті зачіпки, які ця кампанія залишить для зриву підписання Вінницького саміту. Так, тут буде важливіший вихлоп, тобто наслідки цієї кампанії. Неважливо, як виграє, головне, щоб виграв максимально чесно, і фальсифікації, якщо навіть і були, тобто їх ніхто не зафіксував. Але, знаєте, при такому... При медійному висвітленні, яке існує на нинішній час, при такій пильній увазі громадськості до виборів, відверто фальсифікувати ніхто не ризикне. Тим більше, що увага Євросоюзу буде більш ніж посилена. Для Євросоюзу дуже важливо, чи українська влада і український політикум сприйнятливий до вимог Євросоюзу, чи він іде на якісь зустрічні кроки, чи він коригує свою поведінку згідно вимог. Якщо коригує, це прийнятно. Якщо кожна зі сторін протистояння на українському політичному полі грає свою гру не заради результату, не заради зближення з Євросоюзом, а заради егоїстичного свого інтересу, тоді, звичайно, будуть проблеми. І, пане Володимире, ви сказали про прихованих лобістів проти асоціації з Євросоюзом. За вашими оцінками, який відсоток народних депутатів України є такими прихованими лобістами? Я думаю, що не менше 10%. Вони в різних таборах. Ви знаєте, наприклад, ті дії партії «Свобода», які освячується іменем Бандери, дуже часто служить інтересу не українському, а інтересу кремлівському, як це не парадоксально. Володя відповів. Дякую. І щодо легітимності Київради сьогоднішньої, хочеться вас запитати. Ви знаєте, що на 11 липня призначена чергова сесія Київради. Наскільки легітимною будуть її рішення, на вашу думку?
Ну, легітимність буде, скажімо так, не нульовою, а мінусовою, тому що пані Герега на сьогоднішній день, по суті, узурпувала, скажімо, повноваження не тільки секретаря Київської міської ради, а ще й посідає посаду виконуючого обов'язки Київського міського голови. От, там, безвідносно до неї, там, звичайно, слід визнати, що легітимність цієї ради буде низькою, і крім того, це стане великим інформаційним приводом чергової війни між опозицією і Київською міською радою. Тобто, я думаю, що опозиція, і в тому числі основні кандидати від опозиції Катарчука Порошенка, скористаються можливістю попіаритися, прийти, заблокувати там діяльність, чи там роблять сводівці, вибити двері, там, знаєте, демонстративно. Тому я, мій прогноз, що реально цю сесію просто ніхто не дасть провести. Тобто градус буде напруги такий, що фізично вони нічого не зможуть ухвалити. Ви знаєте, мені здається, що Київрада фактично звужує такою, здавалося б, нелогічною дією і часом протизаконною, вона обеззброює політтехнологічну опозицію, тому що опозиції лишається тільки боротися проти незаконних засідань, а в той час, коли треба генерувати якісь ідеї, ну, нормальні, і конкуренція ідей тоді, ну, зникає конкуренція ідей, з'являється конкуренція, ну, скажімо так, чорно-білий сценарій. Захисники закону, вороги закону. Тобто, ну, от таке протистояння, фактично стінка на стінку, воно робить опозицію слабкішою реально. Тому що, маючи реальний інтелектуальний потенціал і здатність генерувати якісь для Києва продуктивні ідеї, раптом опозиція буде вкручена в боротьбу стінка на стінку. І для виборця це фактично пониження. Але щодо генерації ідей, ви знаєте про альтернативну Київраду? Що це за орган і на що він впливає? Не знаю, чесно кажучи. Я не знаю. Ну, кажуть, що альтернативну Київраду створили опозиціонери, які обнулили свої списки в Київраді. Ви ще не чули про таке? І там обнулені депутати? Ну, подивимося, що б не робила опозиція, чи обнулювала, чи по суті треба було б, окрім дати виборів, говорити про, наприклад, пакет рішень. Перше, аналізувати, якщо така паралельна рада, ну, або громадська Київрада буде створена із числа, ну, таких кандидатів чи списочників, то діяльність такої структури мала би полягати в висвітленні кожного кроку, ну, кожного незаконного кроку діючої ради і пропозиції по кожному рішенню, альтернативного рішення. І тоді б, мені здається, що тоді б така, ну, громадська рада, вона б перегравала б іншу раду і робила б хороший плацдарм для перемоги в кампанії. Дякую. І ще два коротеньких запитання. Чи може столиця жити півтора року без Київради? Ну, як показала практика, без мера запросто може жити, а без Київради може жити? Ну, враховуючи те, що там є інтереси великих, багатих людей, яким потрібно вирішувати свої майнові питання земельні, без ради ні. Тому саме простий спосіб зробити вибори якомога швидше в Києві для опозиції – заблокувати наглухо цю Київську міську раду. І тоді влада партії регіонів буде першою, яка проголосує за їх призначення. Угу, це перше. По-друге, ну, якийсь час можна жити, бо існує все одно вторинний ринок землі і бізнес, інвестиційні проекти серйозні, якби вони бачили перепону тільки в Раді, то вони б пішли б іншим шляхом. Оживився б вторинний ринок землі в першу чергу. По-друге, рішення по відводах всяких, по підключеннях перенеслося б, наприклад, Київенерго, там, водоканал, і все одно б якась модель тимчасових рішень, тимчасових послуг була б знайдена. Місто – це живий організм, і він не може сам собі замкнутися. Він все одно буде жити, діяти. Але насправді, от подивимося, діяльність ради Київської,
в якій була більшість від батьківщини, в часи більшості від батьківщини, якраз і сталися найбільші земельні дерибани. І разом з тим кияни, як жертви Стокгольмського синдрому, голосують за представників батьківщини до Верховної Ради. Це абсолютно ірраціональна поведінка. Тому дивитись на київську кампанію з точки зору раціональної, логічної, якоїсь структурованої поведінки виборця, очевидно, теж ну, не зовсім правильно. Треба подивитися ну, з певним ліричним відтінком, з інтриганським відтінком. І мені здається, що ну, от, на тлі такої досить жорстко централізованої влади в Україні, київська вся інтрига довкола київських виборів може набути такої дуже ірраціонального, інколи навіть інтриганського відтінку. Дякую. Пане Володимире, заключне запитання таке. Якщо все ж таки вибори в Києві, вибори київського міського голови відбудуться, це буде, ну, виходить, що людина обирається на один рік фактично. Кому сьогодні потрібно ставати мером на один рік? Тільки представнику серйозної корпорації. Тобто, якщо це не висуванець корпоративний, а висуванець, тобто, самого інтересу одної політичної партії, або навіть двох-трьох, мало. Для того, щоб висуватись на один рік, в Київ треба розраховувати на те, що це будуть синтез інтересу політичного з корпоративним, і це буде фактично ну, такий рік відвоювання стартового майданчика на чергові вибори. Тобто тоді на чергових виборах відвоюється хороший такий... На чергові вибори мера. На чергові вибори мера, але мені здається, що якщо такий кандидат матиме потенціал переобрання, то і питання перерозподілу обов'язків між головою адміністрації і міським головою може виникнути піти на новий виток і об'єднання посад міського голови і голови адміністрації знову стане актуальним. От, власне, це має бути боротьба з перспективою об'єднання цих посад. Хто сьогодні серед відомих кандидатів, потенційних кандидатів на мера міста є таким, відповідає цим вимогам? Цим вимогам найбільше відповідає Попов. Тому що до Порошенка немає довіри в тому сенсі, що він не піде на президентську кампанію. Тим більше, що досі ми розглядаємо президентську кампанію в такому лінійному сценарії. А за рік може статись багато інтриг. І особливо, якщо, подивимося, якщо між лідерами опозиції станеться відкритий конфлікт і не буде погоджено єдиного кандидата, то це фактично ну, їхня внутрішня сварка відкриває ворота для кандидата Порошенка в президенти. Дякую. У нас є запитання в залі? На цьому ми завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Дякуємо, пане Володимире. Дякую. Дякуємо, пане Тарасу, який вже пішов. До наступних зустрічей.